Вітаю! Перша сцена країни готує дивовижне свято для дітей, адже саме вони найбільше чекають на магію новорічних свят. Це буде весела, насичена, артистична, казкова вистава «Скринька бажань». У ній візьмуть участь фантастичні герої, ролі яких виконують, до речі, молоді та талановиті артисти Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва. До роботи ж над виставою долучилися і відомі наші артисти. Спеціально для маленьких глядачів заспівають гурти «Тік», «Врємя і стекло», «Ірина Білик». Вони переспівали свої найпопулярніші хіти, щоб зробити новорічну феєрію ще яскравішою та веселішою. А про те, що ще чекає на юних гостей новорічної ялинки в Палаці Україна, розпитаємо сьогодні у куратора різдвяного мюзиклу Владислава Корнієнка та хореографа-постановника Гюльнари Савенко. Це програма «Культурна країна». Розпочинаємо! Ну що ж, я вітаю в нашій студії людей, які створили новорічну казку. Ще раз Гюльнара Савенко, це хореограф-постановник «Скриньки бажань», та Владислав Корнієнко, куратор цього різдвяного мюзиклу і перший заступник міністра культури за всіх урядів, крім уряду Януковича-Азарова. Це ми щойно з'ясували для себе. Отже, мюзикл «Скринька бажань». Чому саме мюзикл? Ви вважаєте, що діти всидять на от, коли, знаєте, коли немає якоїсь театралізованої такої вистави, а більше пісень. Хто розкаже? Ви як куратор. Давайте, Владислав, починайте. Дякую. Після такого представлення від політикуму до культурно-мистецьких подій. На такого казкового героя, який спонсорує казку. Але без сумніву, сьогодні наше суспільство потребує оптимізму, посмішки і надії, сподівання, що завтра день принесе нам радість. Подія під назвою «Різдвяний мюзикл феєрія» називається «Скринька бажань». Народився в стінах Київського навчального закладу, який називається «Київська академія естрадного та циркового мистецтва». Тобто це, але фактично це студентська постановка? Але це спільна постановка разом з Національним палацом мистецтв «Україна». Звичайно, навчальний заклад презентує в першу чергу мистецький потенціал, а у нас 13 напрямів підготовки, 13 напрямів циркового, естрадного і театрального мистецтва. І оцей калейдоскоп професій був в основу закладений оцією постановки під назвою «Скринька бажань». Оригінальний сюжет, оригінальний лібретто, оригінальний сценарій. Жодним чином немає повторення або, як зараз модно, знаєте, переробки робити, ремейки, ремікси і так далі, відомих сюжетів, ми спромоглися зробити. І фішкою, вибачте жаргонну термінологію, я чомусь так от, хочу запровадити, є те, що ми пропонуємо глядачеві, київському, українському глядачеві, абсолютно сучасну європейську стилістику. Жодного чину ми не побачите Діда Мороза, Снігуреньку в традиційному, в класичному. Так. Все ж таки у вас Дід Мороз, не Миколай. У нас є дідусь і бабусь, які є ляльками, а не живими персонажами. Так. Це ляльки. Це на зріст ляльки, які працюють. Ну, власне кажучи, дивіться, 13 жанрів, які задіяно. Тут і ляльки на естраді, і хореографія, і пантоміма, пластика, фокуси, ілюзія, клоунада, розмовні жанри. Всі практично жанри, крім дресури. Дресури немає. Циркові. Від партерної. А давайте тепер про хореографію. Наскільки важко було поставити хореографію, знаючи, що треба зацікавити маленьких глядачів? Ну, на самом деле, не так сложно. Мы как бы ориентировали все на детей. У нас и сценарий написан с интерактивным, так, даже, скажем так, и хореографы. Мы общаемся со зрителем, с детками. У нас очень интересные постановки, я думаю, детям понравятся. Например, лентяи, которые могут танцевать с подушками. Это такой любимый номер даже хореографов. Есть... Потому что она может поспать на сцене? Да, можно поспать. Нет, на самом деле дело не в этом. На сцене, в зале. Мы кидаем великие подушки до зала, и в зале можно лягти и поспать. Интерактив. Мы с детками работаем. У вас 160 артистов на сцене. 160. Да. И детки на сцену будут выходить и там чувствовать себя артистами. На самом деле мы ориентировали не только, кстати, на деток. Вообще-то
сімейний такий мюзикл. А ви коли починали оцей мюзикл, ви ставили собі за мету зробити якийсь такий, як ще одну головну ялинку? Знаєте, що є головна ялинка в те, що в Палаці України вона збирається і звозять туди відмінників зі шкіл. Ви як конкурент чи просто як ще одна вистава, яка може там якийсь на інший смак? Ну, я, з вашого дозволу, я все ж таки не буду Гульнару перебивати весь час, але ну, у нас така мізансена, бачите, я через Гульнару спілкуюся. Репертуарна афіша міста Києва, власне, як і України, вже, знаєте, приїлася назвою «Головна ялинка країни». Дивіться, у нас головна ялинка країни сьогодні є в Жовтневому, отже, палаці відомому. Головна циркова ялинка країни у нас є в Національному цирку. Головна ялинка країни у нас є на Софійській площі. І коли їдеш по Києву, тільки встаєш, боже, що ж воно все головне? Де головніше? Куди йти, так? Да, а де ж найголовніше? Так, коли відкриваєш, значить, якихось рекламних проспект, куди піти, і вибір такий стає трішечки розсипаний. Все головне. Національний палац Україна. Щоб ми не говорили, це відповідальність будь-якого артиста, який виходить на сцену Національного палацу України, тому що дійсно це як збільшене скло. Розумієте, це презентація найкращого продукту мистецького. В першу чергу, ми знаємо, що коли в 70-му році палац був відкритий, він відкритий був і для з'їздів, і для зібрань, і для мистецтва і творчості. Нарешті, на 26-му році незалежності, до речі, завдяки сьогоднішньому керівництву, я щиро засвідчую те, що Україні відкрився Палац Україна як майданчик для українського продукту, в першу чергу. Mm-hmm. Так от, Палац Україна сьогодні презентує продукцію, яку глядач оцінить, чи найкращий, чи ні. Але запевняю вас, безпрецедентний формат, європейський формат. Це не є цирк дю Солей, хоча можуть бути елементи єднання. Це не є традиційний наш ялинковий формат «Здравствуй, дідушка Мороз» і так далі. І це навіть не цирк як такий, так? Це і цирк, і театр, і це, танці. Це сучасне модне єднання естради, цирку і театралізації цього явища. Декорації – навіть тільки декорації, без гри акторів, без нічого, вже складають, знаєте, унікальну складову яскравості і красоти за своєю такою. Знаєте, давайте повернемося до цієї розмови буквально через секунду, продовжимо. Ну, отже, говоримо сьогодні про різдвяно-новорічний такий мюзикл-феєрію «Скринька бажань». А в мене в гостях Владислав Корнієнко, він куратор різдвяного цього мюзиклу, і Гульнара Савенко, це хорограф-постановник. Говорили вже про те, що на сцені буде більше 100 артистів, що там і цирк, і танці, і театр, і ляльковий театр, я так розумію. Ну, але все ж таки про практичну її частину. Дітям приходити в костюмах чи ні? Тому що діти чекають новорічного свята, щоб одягти якийсь костюм. Батькам, напевно, можна без костюмів. Дітям в костюмах чи не в костюмах ви їх чекаєте? Ви знаєте, давайте я все ж таки сутність скриньки бажань скажу. Скринька бажань. Твоє бажання змінить світ. Це слоган цього заходу. Скринька бажань. Діти прийшли у кожної дитини, пам'ятаєте, до речі, сьогодні Миколая, я вітаю всіх Миколаїв, і під подушечку завжди клали подаруночки, да, від Миколая. На Новий рік всі замовляють бажання. Кожна дитина, доросла людина. До речі, у нас формат, не можна сказати, що це для маленького глядача. Тобто дорослі теж будуть зі? Звичайно. Якщо я прийду з дітьми, мені теж доведеться з ними танцювати? Про що ви говорите? Якість продукту дозволяє мати віковий діапазон від маленьких діточок до дорослих. Чому? Тому що, знаєте, є вкладені речі для інтелекту, знаєте, безпосереднього сприйняття маленької дитини і для дорослих людей. Постановочні рішення дуже серйозні, глобальні і повномасштабні. А от власне, що глобального такого ви поставили? Чи є якийсь такий танець, якийсь такий елемент, що от просто змушує весь зал завмерти? Ну, я хочу сказати, що это представление все заставляет как бы вас задуматься, что нужно делать, что не нужно делать в жизни. Там не только отдельная постановка, сквозное действие на протяжении всего спектакля. И вот когда вы сказали, мне тоже придется танцевать, на самом деле никого не будем мы принуждать, но вам захочется это сделать, чтобы внести то доброе,
що змінить наш мир. Вот ну, але ще раз для себе так. В костюмах приходити можна. Даже, думаю, нужно в костюмах приходить, да. Подарунки якісь будуть дітям даруватися, крім емоцій, крім танців, вони закладені в вартість квитка чи ні? Вот этого я не могу сказати. Це я відповідав. Програму «Вартість квитка» подарунка як складовою не закладено. Подарунок буде за бажанням вже батьків, дідусів, бабусів. Тут на місці можна додатково щось придбати. Щось купити буде. Добре, а вартість квитка? Я зараз про вартість квитка, на жаль, не готовий говорити. Як не дивно, бачите, я представник творчо-мистецької складової. От. Ну, 300 гривень, 200. Готовий, ну, київська сім'я з двома дітьми, наприклад, може бути? Я згоден з вами. Коли вартість квитків доходить в деяких наших національних закладах, я не говорю про нашу ялинку в Національному палаці, до 400 гривень, то, звичайно, виникає питання, як сім'ї в двох-трьох, а ще дитинку взяти з собою. Я зараз не готовий вам дати. Бачите, я це питання. Я не працюю з форматом організації бокс-офіс продажу квитків. Я оце мистецько-культурне забезпечення. Але, відповідно до костюму, я все ж таки хочу сказати. Феєрія починається з того, що по залу всюду ходять артисти, навіть на вході, і звертаються до дітей, дорослих, глядачів, потенційних учасників вистави. Чи є у вас бажання, дайте нам його в скриньку. І всі бажання збираються. А якою мовою, до речі, звертаються? Тільки українською. І якою мовою сама вистава? Українською мовою? Тільки всі пісні українською мовою? Все. Добре. Ще у вас заявлена Ірина Білик, гурт «Тік». Що вони там роблять? Стекло. Так, «Время і стекло». Я просто про них менше знаю. Що вони там роблять? Вони співають? Вони танцюють? Дивіться, розкрию такі таємниці, які проєкт починався довго, він зростав, він накопичувався. І в першій ідеї ми заклали те, що фонограми ключових, це мюзикл, багато пісень, багато музичних інструментів. Через всю постановку йде гра на гітарі, електрогітарі, скрипка, акапельний спів, щедрика капельна співається. Але ми вирішили залучити наших зірок. Ірина Білик, «Тік», «Время і стекло» пішли нам на зустріч і подарували, віддали спеціально для нашого мюзиклу, записали ключові. Тобто їх на сцені не буде, будуть їхні пісні? Ми планували секрет такий, один показ планували зробити, але це під знаком запитання, коли сюрпризом для глядача вийдуть зірки української естради. Але давайте поки що зупиняємося на тому, що на кожній виставі буде звучати шлягер, знаєте, така мелодія, виконання. Увага, українську мову, навіть ті шлягери, які в оригіналі були російськомовними, всі перезаписані, переспівані шановними нашими українськими зірками. І, до речі, це теж складова невід'ємної концепції, закладеної Палацом Україна національним, Роман Нідзельський. І, вибачте, ми в тандемі в такому зробили цю ідеологію. Добре, якщо говорити про сам сюжет цього мюзиклу, знаєте, зараз дуже багато, навіть коли просто йдеш в кіно, виходить новий фільм, ти починаєш аналізувати цей фільм чи книгу, яку ти зараз читаєш, з тим, що відбувається зараз. Є якісь елементи того, що зараз відбувається в Україні, чи якось, можливо, пережиті емоції того, що відбувалося в Україні? От щось сучасного є? Чи це от казка, яка просто показує, що добро, що зло? Є прямий такий драматургічний, знаєте, місточок із сьогоденням, що відбувається. Перше – мрія, ідея, бажання. Бажання покращити світ, твоє бажання змінить світ. Далі – пошук, знаєте, в цьому середовищі діточок і молоді проходить через буркутунів, через тих ледачих, тих пасивних, тобто такі прошарки, знаєте, через дитячі приклади суспільства, які сьогодні байдужі до того, що відбувається, і їм здається, що якщо вони не будуть активно приймати участь в нашому житті, воно їх обійде, не обійде. Треба або всім єднатися і досягати, і бажання, якого ви всі хочемо, йдемо до нього, змінить нас, або сидіти і відійти в бік. Наша казка доводить до того, активна позиція. Зараз зробимо невеличку паузу, після чого продовжимо.
Про мюзикл-феєрію «Скриньку бажань» в Палаці України, яка відбудеться, говоримо сьогодні з хореографом-постановником та куратором різдвяного цього мюзиклу. В мене до Гюльнари питання. Ось на сцені буде задіяно дуже багато артистів. Відповідно, от, напевно, професійне питання до вас, як до професіонала. Як от встежити, щоб всі танцювали синхронно? Чи там немає синхронних танців? Чи перший ряд має танцювати синхронно, другі задіють когось глядачів, тому що ви казали, що будуть задіювати? Як це все відбувалося? І що було найважче на репетиціях? Нет, на самом деле есть синхронно, и кафедра хореографии у нас там человек 60, и не только хореографы танцуют. Практически есть моменты, где и все 100 человек танцуют, и мы, конечно же, добиваемся синхронно. У нас нет такого, что кто-то танцует, кто-то нет. Поэтому старались это органично все объединить. Для этого есть и помощники. Но вообще, честно говоря, у нас и студенты ответственные сказали, сделали, поставили. А це ваші студенти? Это наши студенты. Зал, яким поставити за це? Чи це додаткове якесь, як практика? Это практика, да. Залики, они сдают самостоятельные экзамены тоже. То есть на учебном процессе это никак не отражается. Наоборот, на Новый рік за заліковку вы им просто так не подпишете, так? Нет, у нас студенты ответственны ко всему, и педагоги тоже. Но это какая практика? Я хочу сказать, что они в физической форме, в хорошей. Если вы думаете, что они там ничего не делают и пришли зали к зале, нет. То есть физическую форму мы там нагоняем, они устают так, что выдыхаются. Так что синхронные есть, красивые постановки есть. И надо будет уследить за всем этим на сцене, зрителю даже, потому что там есть только мелочей, которые надо просмотреть. И вам захочется еще, наверное, не один раз прийти. Второй раз вы пойдете как на хороший фильм, чтобы просмотреть и не упустить те мелочи, которые вы упустили в первый раз. А еще робити вот танцівникам с втому? Якщо, дивіться, я дивлюся, с 25 числа починається ця вистава. Скільки вона буде тривати? До якого числа? До 8-го. До 8 січня включно, по дві в день, крім свят Різдво і так далі, там буде по одній Новий рік. А по дві програми в день. А як? У вас два состава є танцюристів? Чи вони встигають відпочити за цей час? У нас є дубль, але навіть той дубль, який знає, що може піти на заміну соліста, вони все рівно працюють в допоміжному складі. Тобто у нас система західна, у нас працюють всі і взаємодопоміжне на випадок, не дай Бог, щось станеться. Так. От, взаємозаміняємось повно. Значить, з 25-го виходить з католицького Різдва починається і 8-го числа від Різдва до Різдва. Від Різдва до Різдва. Що ви очікуєте для себе? Що очікуєте, яку емоцію отримати як вдячність? Чи що ви хочете побачити в очах людей, які прийдуть? От найголовніше – мета. Тому що не може бути, звичайно, що метою просто поставити мюзикл, заробити гроші. Яка от мета? Для артиста, можно я скажу? Да. Так, для артиста это, конечно же, отдача зрителя. Если дети будут счастливы, если родители и просто бабушка, которая привела внука или внучку, скажет, вот это было то, что я давно не видела и хотела бы увидеть, аплодисменты, слова браво, ну как бы это примитивно не звучало, это так. И поверьте, даже когда на репетициях отработали дети, и мы похлопали и сказали с режиссером, вот кто смотрел, молодцы, вы сегодня отработали, это взрыв эмоций. У них взрыв эмоций даже от положительных, позитивных слов наших, да, когда мы их хвалим. Я думаю, аплодисменты зрителя, это будет, конечно, и хорошее впечатление, которое получат и дети, и взрослые. Зайшла я на сайт, подивилася на квитки. Квитки коштують від 50 до 250 гривень. Ну, не 400. Так, не 400, і є по 50, там не знаю, звичайно, що буде видно, але тим не менш. Я вам дуже дякую. Владислав Корнієнко, куратор різдвяного мюзиклу, і Гюльнара Савенко, хореограф-постановник. Говорили сьогодні про мюзикл-феєрію «Скринька бажань» в Палаці Україна. Запрошую вас і бажаю вам святкового настрою.